Тетяна Чічковська викладає біологію учням з 6 по 11 класи в Хмельницькому навчально-виховному об'єднанні номер 5. Вчителька розповідає, постійно використовує мережу інтернет та дає завдання у смартфонах. Тому, каже, під час карантину її робота не змінилась. Сьогодні нову тему з її предмету надала школярам дистанційно. Вже сьогодні в мене по всіх класах я виклала завдання, які учні мають виконати. Зараз у нас в 7 класі йде тема «Опора і рух». І я їм вже виклала відео, яке вони мають подивитись на 12 хвилин. Ось. Оце так виглядає мій канал, де вже близько 70 відеоуроків з усіх абсолютно для усіх класів. Після перегляду навчального відео учні мають виконати тестові завдання. 12 тестових питань, кожне оцінюється в 1 бал. І мені одразу приходить табличка, то наскільки балів це зробив. Тетяна Чічковська вважає, через карантин діти не відставатимуть від навчального плану. Карантин не є такою несподіванкою, що щось мені важко. Це все легко, якби не треба нічого надолужувати. Ми йдемо по плану і учні в мене точно не відстануть у навчанні. В Хмельницькому НВО номер 5 навчається 1277 учнів, каже директор закладу Андрій Яківчук. За його словами, сьогодні провели нараду з вчителями стосовно дистанційного навчання. Сьогодні у нас була оперативна нарада з цього приводу, і я наголошував на тому, що ми маємо використовувати, якраз зараз ми маємо ті смартфони використати в своїх інтересах і перевести їх в позитивну в таку площину. Андрій Яківчук додає, якщо під час навчання вдома учні не засвоїть надані теми, то навчальний план можуть ущільнити. Вчителі отримали таке завдання до понеділка максимально перевести все в мережу інтернет, для того, щоб це було дистанційно. Але кожен з нас, карантин нас не вперше, тому поняття ущільнення в нас досить гарно, ми вміємо ним користуватися. Але 3 тижні все-таки є 3 тижні, і за 3 тижні дитячий мозок може трошечки відвикнути від навчання, тому наше завдання весь час тримати його в такій позитивній напрузі. Закрили на карантин і вищі навчальні заклади. Ректорка Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії Інна Шуробура розповідає, у них на денній формі навчання 2031 студент. Постараємося максимально частину перевести на дистанційні технології, на дистанційну форму навчання. Тому на сьогодні проректори розробили заходи і сьогодні розробляють заходи завідувачі кафедри про те, яким чином, як ми, використовуючи інтернет, як використовуючи сайт навчального закладу, лекції, семінарські заняття, зв'язок з викладачем буде для того, щоб опрацювати ці заняття. Додає, частина занять буде або ущільнена, або опрацьована після закінчення карантину. Перенесли сесію для студентів, які на заочній формі навчання. Для них лектори викладуть матеріал дистанційно. Комендантка навчального корпусу академії Надія Клітка розповідає, проводять протиепідеміологічні заходи. Дезінфікують ручки, поручні та миють коридори спеціальними засобами. Воно йде від всього – антибактеріальне, протигрибкове, цей засіб СУ, і ще додаємо ми цю гранулохлорку таку. Карантин триватиме до 3 квітня. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.